9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два ворожих обстріли зафіксовано на сході країни. Протягом доби минулося без втрат. Бойовики атакували українські позиції неподалік селища Новомихайлівка на Донецькому напрямку та поблизу Лебединського на Маріупольському. Били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Вогнем у відповідь армійці знищили двох окупантів. Сьогодні ворожих обстрілів на лінії розмежування не було. У районі Кримського на Луганщині ворог намагався підійти до наших позицій. Що з того вийшло, розкаже Геннадій Вівденко. На лінії оборони селищ Кримське та Новотошківка чергове зіткнення. Близько 10 російських найманців впритул підійшли до наших позицій та відкрили вогонь. Дві диверсійні групи на розстоянні від переднього краю 200-300 метрів. Буквально час-півтора провоцировали. Спасибо Господу Богу. Все живі, всі цілі. Далі відповідь. Ворог намагається довідатися про слабкі місця на з'єднанні українських підрозділів, але безуспішно. Ми знаходимося в гарячому цехі, скажімо так, Луганської області. І ночі це кожен день. Час, коли захотять, тоді і підлазять, і провоцирують. У наших окопах припускають ворогідне зростання агресії з того боку, адже період свят закінчився. Періодично напружено, періодично. Я гадаю, що почнуться інтенсивні обстріли. Стрілецької більш буде, більший калібр. Буде нас плотніше обстрілювати. На Луганщині зараз серйозні снігопади, траншеї буквально засипає. Бійцям, окрім несення військової служби, бойової, доводиться ще й чистити свої окопи. Снігопади час від часу змінюються лютими морозами, при тому, що бойові дії ведуться у степовій зоні. Холодно було, позавчора було 20 градусів морозу. Ну, ми зігрівалися, пили чай, противники понастріляли, ми одягали відповідку. Снігопади ускладнили і комунікації між військами. Легковому транспорту допомагають усі разом. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер» із Луганської області. Чергові докази фінансування Росією незаконних збройних формувань на території Луганської області виявила Генпрокуратура України. Про це повідомляє її прес-служба. Зокрема, в районі сіл Лобачеве та Жовте виявлено схованку диверсійно-розвідувальних груп ворога. У ній зберігали два продуктові набори, реактивний піхотний вогнемет «Шмель» та інші вибухонебезпечні предмети, вироблені в Російській Федерації. Ці докази використають у справах проти Росії в міжнародних судових інстанціях. ЄС має взяти на себе активнішу роль у врегулюванні світових конфліктів, зокрема на сході України. Про це під час зустрічі з журналістами заявив міністр закордонних справ Бельгії Дідьє Рейндерс. За його словами, зменшення безпекової присутності США за кордоном – це хороший шанс для Європи виявити лідерство. Учасники АТО та їхні родини вийшли на протест під стіни мерії в Кропивницькому. Міська влада цього року вирішила зекономити на безкоштовному харчуванні дітей-ветеранів у садочках і школах. Чому атовців позбавили пільг, розбиралися мої колеги. Вимагаємо поваги до воїнів та їхніх родин. З такими гаслами до мерії прийшли учасники бойових дій та їхні рідні. Обурені тим, що міська влада більше не фінансуватиме харчування їхніх дітей в дитсадках та школах. Відтепер за це мають платити батьки – від 300 до 500 гривень щомісяця. Повинна бути якась повага і на місцевому рівні, не тільки на державному. Ми свого житла не маємо, хоча стоїмо на чергах і на міській черзі, і на військовій черзі. Ось. Тому другими льготами не користуємося. Це така була льгота, якою ми хоч могли трошки щось десь зекономити. Мітингарі також запевняють, таке рішення міська влада ухвалила без обговорення з громадськістю. Ми вважаємо це рішення несправедливим, тому ми хочемо звернутися до нашої місцевої влади, щоб вони все ж таки переглянули свої рішення, оскільки наші хлопці, воюючи там, на Сході, вони повинні відчувати якусь підтримку не тільки від нас, від своїх сімей, але і від держави, і від місцевої влади. Дітей фронтовиків безкоштовно годували в садках та школах протягом 4 років. Минулого, наприклад, такою пільгою скористались більше 2000 дітей, на що місцева влада витратила майже 5 мільйонів гривень. Нині грошей немає, запевняють чиновники.
Є певна сума, яка доводиться саме на організацію харчування. І в ці кошти ми повинні були вкластися. Якщо навіть і приймуть рішення, що ми будемо харчувати дітей цих категорій, які сьогодні озвучувалися, то це буде переглянуті ті пільги місцеві, які вже були встановлені. 8 мільйонів гривень – саме стільки потрібно, аби харчування для дітей-солдатів, які воюють за єдину та незалежну Україну, залишилось безкоштовним. Чиновники обіцяють розглянути вимоги мітингувальників, але люди наголошують, кошти мають бути виділені додатково, а не зняті з інших пільгових категорій. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Фігуранта справи українських диверсантів Євгена Панова етапують в одну з колоній російського Омська. Про це повідомила мати бранця Віра Котелянець. Жінка каже, що вже поспілкувалася з українським консулом у Новосибірську, аби отримати більше інформації щодо синового місця перебування. Торік, на початку грудня, Євгена Панова етапували з окупованого Криму до Росії. Раніше його засудили до 8 років колонії суворого режиму за нібито планування терактів на території Криму. Турист, який 6 січня разом із товаришем заблукав у Карпатах в районі гори Гимба, вийшов на зв'язок. Про це повідомили в ДСНС. Напередодні, близько 15-ї години, чоловік зателефонував приятелеві та повідомив, що дістався невідомої йому гірської річки. Рятувальники обстежують місцевість у Міжгірському районі. Нагадаю, одного чоловіка, що заблукав у горах, знайшли ще 7 січня, а другого шукають уже 4-ту добу. У південних та східних регіонах України сьогодні у другій половині дня очікують ускладнення погодних умов. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме, після чого, можливо, ожеледь. У Запорізькій – грязний сніг і хуртовини. Поліцейські закликають водіїв бути уважними, вмикати ближній світлофар і дотримуватися безпечної швидкості. У МОЗ повідомляють про понад 1000 випадків переохолодження і обмороження. За майже місяць госпіталізували 955 людей. Від середини грудня внаслідок загального переохолодження 64 людини померли. Рясні снігопади, які четвертий день тривають на Закарпатті, вже накоїли чимало лиха. На дорогах затори та аварії, потерпають і пішоходи. Усі деталі в наступному сюжеті. Попри те, що в горах випало до 2 метрів снігу і оголошена небезпека сходження лавин 3-го рівня, туристи продовжують штурмувати Карпати. Останніми днями рятувальники тричі виїжджали на пошуки екстремалів. 4 допомогти змогли, а от 1 шукають. Туристам слід на даний час утриматися від походів у гори. Також необхідно реєструватися у гірських пошуково-рятувальних пунктах. Повідомляти про свої наміри, про свої маршрути. Сильні снігопади завдали проблеми і водіям, які ризикнули виїхати за місто. Сніг засипав дороги, які до того були вкриті шаром криги. Через це одні машини просто вилітали з трас, і їх доводилось витягати. Інші ковзали і влітали одна в одну. Серед основних причин цих автопригод – недотримання водіями безпечної дистанції, не обирають водії безпечної швидкості. Слизько не лише на трасах. Пройти тротуарами самого Ужгорода – подекуди справжнє випробування. Так сталося і з Кларою Савчук. Звичайний похід за продуктами завершився у травмпункті. Не чистять дороги, по льду упало, от, смотрите. І все в снігу у нас, і во льду. От результат. Подскользнулась і упала. За 3 дні по допомогу у травмпункт звернулося близько 20 жителів міста. У більшості – переломи рук і ніг. Лікарі кажуть, перш за все, люди самі мають бути дуже обережні і уважні. Треба дивитися обов'язково на дорогу. Де є лед, де трохи підтануло, де трохи присипало. Треба мати хороше взуття по розміру. Обов'язково з хорошим протектором подошву, щоб вона була м'ягенька, не скользила. Мешканцям Закарпаття варто не нехтувати особистою безпекою і надалі. Адже за прогнозами синоптиків, снігова негода не відступатиме щонайменше до кінця тижня. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Європі чи не найбільше від хуртовин страждає Австрія. У провінції Штирія напередодні насипало 3 метри снігу. Влада позакривала кілька доріг через загрозу сходження лавини. Місцеві жителі самотужки скидають сніг із дахів своїх домівок, щоб ті не провалювалися від ваги. Сотні будинків залишилися без електроенергії. Постраждали також чимало гірськолижних курортів. Там позакривали траси та підйомники. Синоптики прогнозують ще потужніші заметілі.
Зараз усе не дуже добре. Вітер знову посилюється. Ситуація досі складна. Ми розчищаємо сніг 3 дні поспіль. Найбільше його намітало 3,5 метри. Він був густий та важкий, тому ми вирішили прибрати весь сніг із даху. Я не знаю, що там у горах, але загроза сходження лавин найвищого 5-го рівня. Звісно, гірським районам буде дуже сутужно. Дональд Трамп може пропустити Всесвітній економічний форум у Давосі через шатдаун. Про це повідомило американське видання The Wall Street Journal. За інформацією журналістів, компанія президента обмірковує можливе скасування його візиту до Швейцарії, якщо уряд не відновить роботу до початку форуму 22 січня. Шатдаун у США триває вже 20 днів. Близько 800 працівників федеральних установ не отримують зарплат. Тому інституції працюють в обмеженому режимі. Усе через те, що Трамп і Конгрес не можуть досягнути згоди з приводу фінансування стіни на кордоні з Мексикою. Італія не має наміру приймати нових мігрантів. Про це заявив голова МВС країни Матео Сальвіні під час зустрічі з польським колегою у Варшаві. Він розкритикував розподіл біженців у Європі та заявив, ЄС зазнав шантажу контрабандистів і громадських організацій. Матео Сальвіні вважає, що це може стати серйозною проблемою. Натомість італієць запропонував пришвидшити процес депортації. У грудні Генасамблея ООН ухвалила глобальний пакт про біженців. Італія стала однією з країн, які відмовилися його підписувати. У Лімі тисячі бразильців та перуанців вийшли на марш проти захисту тварин. Вони закликають не забороняти півнячі та бичачі бої, після чого вже давно домагаються екоактивісти. Протестувальники кажуть, це не тільки порушить давні традиції, а й залишить понад 400 тисяч людей без роботи. Останні кілька місяців захисники природи активно пропагують заборону боїв, які обертаються каліцтвом чи навіть смертю тварин. Кориду проводять в країні з 16 століття. Щороку там відбувається майже 400 поєдинків биків. Ми приїхали з усієї країни. Кожен захищає свій спосіб життя і 405 тисяч робочих місць. Цей марш організували, щоб захистити бої биків та півнів, які уряд хоче заборонити. Активісти тиснуть на Конституційний суд, але у провінції, де не буде півнячих та бичачих боїв, закінчиться святкування. Усі міста і на півдні, і на півночі хочуть цих боїв. Кривавий місяць можна буде побачити в ніч проти 21 січня. В агенції НАСА повідомили, що це буде останнє місячне затемнення до 2021 року. Спостерігати його зможуть жителі Європи, Західної Африки, а також Північної і Південної Америки. Кривавим місяць називають через яскраво-червоне забарвлення, якого він набуває, потрапивши у тінь землі. Перетворювати лід на музику навчилися італійські маестро. У селищі Верміліо просто всередині альпійського льодовика вирізьбили концертну залу. Інструменти в ній теж крижані. Як вони звучать? Давайте послухаємо. Гаряча музика з холодних інструментів. Від Вівальді й Чайковського до джазу, року і поп-музики. Попри запальні мелодії, глядачам доводиться приносити з собою ковдри і підбадьорювати себе і виконавців оплесками. Адже концерт відбувається у середині крижаної брили на висоті 2,5 кілометри над рівнем моря. Грати на крижаних інструментах складно. Треба підлаштовувати свою техніку гри до їхньої форми. Вони й більші, ніж звичайні. А подих замерзає просто на інструменті. Але дуже цікаво працювати в таких умовах, експериментувати, видобувати звук із криги. Ідея льодового музичного оркестру спала на думку американському художнику Тіму Лінхарту. Спершу він майстрував крижані скульптури, потім вирішив змусити їх звучати. Зізнається, хоча зусиль довелося докласти немало, акустика в крижаних інструментах вийшла зовсім інша – кришталево чиста. Першим інструментом, який я зробив, був 3-метровий контрабас. Я приєднав струни, спробував звук, зрозумів, виходить непогано. Тоді вирішив трохи підтягнути струни, щоб було гучніше, і контрабас розсипався на шматки. Це було найбільшою проблемою. Крига дуже крихка і чутлива до натягу струн. Для оркестру побудували залу під крижаним куполом. Вона вміщує до 200 глядачів. Дістатися до споруди можна лише канатною дорогою. Врешті, спільно з місцевими гірськолижними курортами, митець організував фестиваль крижаної музики – понад 60 концертів. Музикантам треба вміти змінюватися, пристосовуватися і мати бажання спробувати щось нове, експериментальне. Це вам не звичайний театр.
Загалом в льодовому музичному оркестрі 16 інструментів. Серед них скрипка, віолончель, контрабас, мандоліна, бонго. Послухати крижані мелодії можна буде до кінця березня. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Півсотні колядок і 15 хорових колективів. У Свято-Успенській Почаївській лаврі відбувся фестиваль різдвяних піснеспівів. Разом із церковними хорами Західної та Центральної України колядки виконували тисячі парафіян. Як усе було, бачили наші кореспонденти. У Спасо-Преображенському соборі тисячі парафіян та десятки священників. У найбільшому храмі Почаївської лаври – святкове вечірнє богослужіння. Христос наблагословиться, славимо Його. Після вечірнього богослужіння розпочинається фестиваль колядок. На нього з'їхалися колективи з багатьох куточків України. Цьогоріч їх 15. Усі в піснях прославляють і величають народження Христа. Христос народився. Цей дитячий церковний хор з міста Хмельницький. Він на фестивалі у Почаєві уже вдруге. У репертуарі понад два десятки колядок. Ісусе, спи. Голівку склони. Такий, скажімо, масштабний фестиваль тут в лаврі. І це дійсно свято для всієї України, що стільки виступаючих, різних коляд, які ми, можливо, і не чули. А ось хористи з Рівненщини. Вони вже кілька років поспіль беруть участь у святі. Щороку вивчають нові піснеспіви. Фестиваль для нас, ми дуже чекаємо його кожен рік. Дітки чекають, що лавра запросить нас. Торжество православ'я. Колядки лунають у соборі лише українською. Кілька годин беззупинно із усіх куточків храму. Поруч із церковними колективами три хори з лаври – архієпископський, братський та семінарський. Прийшла Божа Мати. Фестиваль колядок для лаври – дійство священне й особливе. Цю традицію тут свято бережуть уже понад 100 років. Ця традиція в лаврі започаткована була десь приблизно 20-30 роки минулого століття, що саме в храмі після вечірнього богослужіння відбувається прославлення колядками Богомладенця Христа. Ця традиція не переривалася. І під час радянської влади навіть, коли були гоніння, коли цю лавру хотіли закрити. Разом із колективами та насельниками лаври найпопулярніші колядки виконували тисячі парафіян і гостей. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал Інтер, Тернопільська область. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». Ну, а у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.